Чому українці не розділені, і Росії досі не вдалося цього зробити? Яка тональність українського інформаційного поля? Про все це спілкуємося з Артемом Захарченко, керівником КЕТ ЮА, кандидатом наук із соціальних комунікацій, викладачем інституту журналістики? Вітаю, рада вас бачити. Привіт, а ми сьогодні будемо з вами в форматі оптиміста і песиміста. Ну, принаймні, як ми з вами вже проговорили поза камерами, так було на початку повномасштабного вторгнення, коли мене були б більш песимістичні прогнози стосовно реакції нашого суспільства і об'єднаності, у вас були більш оптимістичні. Саме Дивимося, що зараз як наскільки ми з вами на третьому році війни повномасштабної зійдемося в цьому питанні. Тому сьогодні розмова про інформаційне поле і звісно, почнемо з Чівну, куди без них, тим більше Марина Стародубська сказала, що слово легітимне і можна вже вживати. Давайте почнемо з того, що ми бачимо по дослідженнях і по інфополю. тому що є свіже дослідження опори, яке показує, що суттєвих розламів між українцями немає. Якщо ми говоримо про відносини, але якщо ми говоримо про соціальні мережі, то кожен з нас може їх налічити дуже багато, тому що от відкриваєш інфобульбашку і все в конфронтації. От сьогодні ми з пишемо це відео. На жаль, після жахливої трагедії в Кривому Розі, і навіть по питанню, публікувати фото чи не публікувати фото, вже розгорілася дискусія, яка наближається до цього до цього емоційного піку. Як ви це пояснюєте? Тобто, наскільки ось ці розломи, які ми бачимо в інформаційному полі, потенційно можуть перейти в реальні чи не мають такого потенціалу. Ну от той приклад, публікувати чи не публікувати фото це просто дискусія, суперечка. І ми дійсно бачимо, що люди дуже. Жваво кидаються в такі суперечки, дуже жваво намагаються долучитися когось, обвинувати. Тобто, це не стільки про лінію розділення, про те, що є ми і вони, а про те, що у нас є настрій посваритися його. Перед зимою дедалі більше. Ну власне, так було щороку, Перед зимою це на ну, посилювалося. Я думаю, що це сезонне, от скорочується день. Люди відчувають більше втоми від війни. Тому це закономірно. Щодо власне самих ліній розділення. Ну тут дивіться, соціологи отримали дані. А далі питання в тому, які висновки з них зробити. Вони зробили висновки, що ось такі відповіді означають, що лінії розділення немає. Тоді треба визначити, що таке лінія розділення. Вони ставили питання про те, там чи ви готові спілкуватися з цією людиною жити і так далі. Але ми в соцмережах на поведінці людей бачимо, що є принаймні роздратування іншою частиною, готовність з ними знову ж таки сваритися, сперечатися. І це не тільки прихильники московського патріархату і, власне, решта українців, як вони показали. Там дійсно є вже, вже прямо жорстка лінія розділення. Тут вони потрошку ми бачимо форму. Муються причому ми їх бачили і ще в 2022 році, коли проводили окремо дослідження по соцмережах. А те, що зараз активно у нас присутнє, це перш за все цивільні військові і взаємне роздратування. Ну точніше, навіть не так. Військові і родичі військових. Як одна група, і вся решта українців, які не дотичні ну, до армії. До, ну, напевно, що волонтери тут ну так, рік, звісно, так. та там mm. уже ж можна проводити лінію більш точно. О, тобто, це люди, які, грубо кажучи, залучені у війну і не залучені у війну. У них достатньо сильне роздратування. Спитати їх, чи готові ви там. Е Битися з ними, чи готові ви бути сусідами з ними. Звичайно, там все буде більш-менш нормально. Всі готові жити з цими людьми. Але те, що між ними зростає нерозуміння взаємне, це очевидний факт, який ми бачимо в соціальних мережах. Нікуди не ділися наші старі лінії розділення. Це те, що прихильники там умовно зеленського Порошенка, і на цьому теж Росія постійно намагається грати. У неї таке враження, що є свої люди в обох таборах, які найбільш радикальні якісь речі висловлюють. От так само нікуди не ділася лінія розділення між тими, хто виїхав і тими, хто залишився. Вона не настільки гостра в тому плані, що там е, готові не готові співіснувати, але зростає відчудження між ними. Це теж лінія розділення. Просто що вона така більш пасивна, дедалі менше контактів між тими людьми і цими людьми. Так, от е, Ну е, в питанні мобілізації дуже активно. Пролягає лінія розділення між тими, хто готовий йти, тими, хто не готовий йти. І тут, звичайно, слід Росії надзвичайно потужний. Вона скористалася всіма цими групами, які у нас десь стихійно виникали, десь вона їх додала, посилила, і е, дуже помітно, що е, вони поглиблюють цей страх. Ну я думаю, багато хто зустрічав людину, яка дуже сильно боїться мобілізації, і вона часто поводиться ірраціонально. Е, саме тому, що вона без. Перерну читає ці групи, і власне це одна з тих речей, де у Росії є більш-менш успіх, саме тому, що вона скористалася наявними вже в Україні якимись і лініям розділення, і страхами і так далі. Зазвичай вони ж ніколи не можуть створити з нуля лінії розділення. Вони кілька разів це пробували зробити, і у них не виходило. А натомість у них завжди вдається поглиблювати ті лінії розділення, які вони бачать. Тут і ще важливий момент, що частини лінії наших розділення вони не бачать. Вони, наприклад, якийсь такий напевно, Верський погляд на те, що українська культура не існує. Коли ми починаємо сваритися за щось в українській культурі, про те, що чи там припустимо це, чи не припустимо це в українській культурі. Вони як правило цього не помічають. Ну, Просто імперія. тому, що так, так, так. От, але якщо вони помічають, звичайно, вони стараються, і е, на цьому все і побудовано там, де у нас є зародок, вони можуть його посилити. Там, де немає, у них нічого не входит. але е, тут, же ж питання не в тому, щоб зіпсуто нам настріч, щоб ми з кимось посварилися, а в тому, щоб були якісь дії. Наскільки я розумію, дослідження опори вони саме апелювали до якихось раціональних поведінок і так далі, чи наскільки вони потенційно можливі, як вже таке глибинне явище. Натомість, коли ми аналізуємо інформаційне поле, ми достатньо бачимо глибокі розділення, ті, які ви прораховували, там можна ще продовжувати цей список. Де власне, от ще трохи і щось може бути. Давайте пройдемося по мовних скандалах. Я б так ширше взяла от часів Фаріон покійної. От і от зараз до якого вибуху, що хтось там відмовився українською розмовляти там чи таксист, чи хтось, і відразу налітають умовні арестовичі в широкому розумінні цього слова. Я маю на увазі не людей, які є прихильниками, а маю на увазі проросійських політиків, на кшталт бойка, там лободи акторів і так далі, які протримуються цієї позиції, починають захищати. З одного боку мова в Україні проблемою ніколи не була з іншого боку, Росія думала, що ця проблема є, і її постійно культивувала. А з третього боку. Ко ми бачимо, що зараз вкидається періодична інформація про мовні патрулі на івано франківщині які ну по своїй суті вже мають цю проблему формувати. От мова це лінія розділення. Що це взагалі таке, тому що Росія з цим працює? Є частина громадян, які вважають це лінією розділення, які вважають опонентом своїм, тих хто а, говорить іншою мовою або змушує інших говорити іншою мовою. А наскільки ми можемо оцінювати який це відсоток? Ну ні, це треба окремо дослідження проводити. Але безумовно, ми бачимо, що частина таких людей існує. Росія дійсно завжди дуже активно це використовувала. Знову ж таки, традиційно з обох боків, і найрадикальніші висловлювання з просування української мови теж можемо припустити, що вони мають якісь своє коріння в Росії і тим більше. Захист так би мовити російської мови, причому вона тут можливо має найбільш розвинений інструментарій, і тому навіть заклики не ескалю не ескалювати цю тему. А вони часто мають такий проросійський підтекст, мовляв, мова не на часі, якщо це захист української мови, якщо це просування російської мови, то як правило, їм не говоряться не на часі. Так, тобто, ось такий момент, коли примирення меседжів про примирення вони спрямовані проти саме україномовних, тобто Росія дуже. Розробила багато інструментів для того, щоб якось цю тему максимально радикалізувати. І зважаючи на це, вони фактично будь-які розмови на цю тему намагаються використати ну, от для себе. Це не означає, що не треба говорити про мову, не означає, що не треба її захищати. Але будь-які твої слова про мову, а вони повинні мати якось на увазі, що це може бути використане Росією. Але Наскільки потенціал цього використовування він дійсно може призвести до реального розколу по питанню мова? Тому що е, чому це як на мене це питання важливо? Тому що є дві думки на те, як просувати українську мову і відповідно українізувати російську мову. Я радикальна позиція, яку сповідувала пані Фаріон, і яка має багато голосів, які це підтримують, тому що скільки можна, треба щоб всі перейшли, тому що мова це зброя. Вдома говоріть якою завгодно. тут, будь ласка, українською. Ко і є більш, скажімо так, лояльна позиція, що кожен потрібно популяризувати, щоб кожен відповідно почав говорити самостійно. Виходить, якщо Росія нас не може по цьому розколоти, то можливо дійсно варто зайняти радикальну позицію і додавити це питання, щоб українці ставали україномовними. От як тут бути? Ну розкол, це ж не лише готовність. Бити одне одному морде так, розкол це відмова від співпраці. Розкол це неефективність інституцій, в яких разом працюють, скажімо, прихильники одного погляду і прихильники іншого. Ну, фактично, співпрацювати і боротися проти, я б сказала, так тобто, це конструктивність, якась і тут е, перескочимо на наше дослідження mm. національного наративу, де якраз питання мови воно е, було одним з ключових для е, трьох ідентичностей, а е, які є в Україні. Є. Люди найбільш радикально налаштовані, які вважають, що мову треба максимально а, поширювати, насаджувати, а, впроваджувати. Є люди, які мають протилежну думку, які вважають внутрішнім ворогами-опонентами тих, так би мовити, угу. націоналістів, як вони їх називають, так і вони одне одного обвинувачують в тому, що а, вони заважають українській обороні. І є третій наратив. Його прихильники говорять людина, яка в окопі. Вона може говорити якою завгодно мовою, якщо вона в окопі, якщо вона дією захищає Україну. Але звичайно класно було б якби він вчив своїх дітей української. Тоді виходить, що ми можемо ти на більш радикальні, якщо ми спираємося на дослідження і нерозуміння українців і їхні поведінки. Більш радикальніші дії по промотуванню української мови, і я б сказала, навіть по певному примушенню до переходу на українську мову в публічному просторі, покрім закону, вони можуть поглиблювати і створювати дійсно розкол і неконструктивність в суспільстві. Чи все таки вони можуть мати більше користі ніж шкоди? Мені здається, що а, роздратування будь-які радикальні дії не спрямовані на боротьбу з ворогом, зараз посилюють якесь взаємне роздратування і нерозуміння, і ними буде користуватись Росія. Але так само це те саме дзеркально стосується і намагання максимально уникати лагідних методів українізації, які теж а, присутні в українському інфопросторі. Тобто коли люди кричать, що а, дайте мені можливість щось там слухати російською мовою, музику і так далі, я маю право. А, а когось це ображає, а, то а, такі заклики у нас якось ми їх не звикли вважати а, неконструктивними, не звикли вважати такими, що шкодять. Так, тобто про це теж треба говорити. Якщо уже ми... Прибираємо мовне питання, то ми його прибираємо з обох боків. Якщо ми повернемося до інформаційного поля і так кропноблочно на нього подивитися, які найбільш руйнівні тенденції ви зараз бачите? Ті, які, скажімо, провокують самі українці, а Росія вже як наслідок їх підхоплює. Тобто, умовно, якщо ми беремо поточний момент часу, осінь 24-го року. А що найбільш руйнівного несеться в інформаційному просторі? Перш за все, мобілізація звичайно, вона нікуди не дівалася. Ми вона... маємо мобілізацію. Вона так, нас так. апріорі будемо про неї окремо говорити. А от окрім мобілізації, окрім мобілізації, також ось уже вчора були ці пуски. Тестові, так би мовити, фейкові пуски з боку Росії. Невдовзі вони знову можуть вже статися реальні пуски. І це означає, що знову можуть бути блекаути, А Росія впевнений, уже абсолютно абсолютно готова для того, щоб нас знову розділяти по всіх тих темах. Це у неї була дуже влітку успішна операція. По тому чи а, продає хтось електроенергію за кордон, по тому скільки коштує електроенергія, і так далі. Це власне напевно за останній час у неї найуспішніша операція інших в інших темах такого успіху вона не досягала. Це абсолютна більшість населення була впевнена, що щось з цим не гаразд. Тут важливо підкреслити, що і соціологія показує, тобто це не тільки дані моніторингу, але і дані вже соціологічні. Але при тому тут важливо, що тут не є лінія розділення якась всередині суспільства. Ну та тут лінія розділення між українцями і владою, між українцями і олігархами, так би мовити, якщо їх якось відокремлювати від українців. Та тобто люди перестають довіряти владі, починають винувачувати в цьому олігархів. Ну але це звичний процес для українця, коли він не до кінця довіряє владі, і тут ми жили з цим уже стільки років. Та безумовно це. Треба долати, але а, це не є настільки критичним моментом. Набрити російський контент в рекомендаціях Ютубу. Нам теж пропонуємо це змінити. Давайте разом створювати український контент, який витіснить усе російське з нашого інфополя. Підтримайте нас гривнею на українських чи іноземних сервісах або безпосередньо на Ютубі. Всі деталі у закріпленому коментарі. До речі, там є регулярні платежі, раз підписалися і забули, звісно, після донату на сили оборони. А як щодо е, кампанії, про яку, до речі, мало говорять, але яка достатньо руйнівна, як на мене, е, це стосовно дискредитації чиновників як класу е, і е, власне через це поглиблення недовіри до влади, до владних інституцій і так далі, тому що тут як і з корупцією. Тобто, чи є в нас корумповані чиновники, і некваліфіковані чиновники, так є. Чи всі вони такі? Ні, вони не всі. От і, і, і Росія. Достатньо системно і багаторічно працює з цією проблематикою. Ось ця тема вона зараз о, має якийсь загрозливий розмір в інфопросторі чи ні? З одного боку, вона має розмір дійсно, як ви кажете, загрозливий. З іншого боку, я не впевнений, що вона має руйнівний потенціал якийсь. Та тобто, знову ж таки, як я вже кажу, ми звикли з цим жити, з тим, що влада у нас погана, але тим не менше, треба щось робити. Щодо того, що росіяни це роблять, да, безумовно, вони це роблять, але дуже багато робимо ми самі в цьому плані, і це знову ж таки звичний закономірний процес. Соціологи багато разів писали після сплеску довіри на початку каденції президента або як у нас це було на початку вторгнення. Завжди йде протилежний ефект, і знову ж таки, звичайно, росіяни цим користуються. А те, що наші неправильно роблять, ну це та інтонація. Ми ще з, знову ж таки з зими 23-го року казали, що під час війни журналісти-розслідувачі мали би та безумовно, це їхні авторські матеріали, але вони мали би не настільки емоційно це подавати, хоч якось ну, це навіть журналістськими стандартами обумовлено. Вони мали би зважати на війну. Тому що якщо ми чекаємо від громадян обмеження їхньої поведінки, там по зйомці а, прильотів по ще якихось таких речах, то можливо і журналісти розслідувачі могли би ну якось зважати на війну, безумовно критикувати 17, владу чи по що? Ну тобто, щоб чіткіше зрозумі... глядач зрозумів, а про що мова і який приклад починаючи від ЄС по 17», да які стали таким найгучнішим кейсом, і закінчуючи всіма тими речами, про які ми далі говоримо. А коли коли ми безумовно маємо критикувати. Погані прояви, але при цьому розуміти, як може ворог це використати, не давати максимального нагнітання емоцій, тому що це все-таки війна, і треба зважати, що це розколює суспільство. От розуміти, що ну в мирний час такі дослідження там згадаємо армію мови віру, та оцю от всю і розслідування про о, крадіжку Порошенка оточення порошенка. Так з Винарчуків та згадаємо кейс Винарчуків. Тоді. Був у цього реальний вихід, люди. Побачивши це, розслідування могли не проголосувати за відповідного кандидата. Зараз такого варіанту вирішення ситуації немає. Нам все одно, якось до кінця бойових дій, треба а, жити з цією владою. Якщо буде максимальна недовіра до цієї влади, то знову ж таки це дуже буде послаблювати Україну. Тобто, треба контролювати цих людей, треба змушувати їх лишатися в рамках. Треба ці розслідування, але не треба максимального хейту на них. І так само влада. А, що ще активно використовує Росія? А вона використовує по максимуму, коли у нас затримала якогось корупціонера. Вона це подає. Дивіться, а, Росія каже: у них безперервно крадуть на армії, крадуть на тому, крадуть на тому. А коли це звучить, то Українець знову ж таки впевнюється, що а, все погано у владі. А, коли прокуратура СБУ будь-хто оголошує про затримання якогось зрадника УМСЕК в якійсь іншій установі, вони ж самі про це повідомляють. Про це потрібно більше говорити про загальну історію очищення якоїсь влади. А у нас не говорять, у нас повідомлено про конкретний кейс, і Чекають, що українці самі а, якось вибудують цю історію. Коли ми не будуємо історій, не розповідаємо наративу цього, то за нас це робить Росія. Вона бере факти, які у нас є, а це затримали. Якихось конкретних злодіїв і вибудовується в те, що вся влада прокралася. Я відразу позначу свою позицію абсолютно згідно з тим, що ви сказали, з точки зору того, що емоційна риторика вона має бути мінімальною. Але я зараз спробую апелювати вам і щоб ми вийшли на якийсь середній варіант або інший варіант, як це могло бути прокомуніковано, тими аргументами, які я чула від Юрія Ніколова і від ряду інших розслідувачів, які казали, що якщо ми не будемо говорити, це не дослідна цитата. Якщо ми не будемо говорити емоційно, якщо ми не будемо працювати над заголовками та як у Яйця по 17, то нас не почують, ми не призведемо до змін, і так далі. Якщо б можна було б відкотити назад, і знаючи, вже весь кейс яєць по 17, як би це варто було комунікувати, тобто, з вашої точки зору, щоб і не е підвищувати емоційний градус, але і не толерувати ті факти корупції, які е були. Ну, от мені здається, що ні, мема яйця по 17 це нормальний інструмент, але там я пам'ятаю це розслідування, я пам'ятаю його текст, я пам'ятаю, як воно звучало. Воно було максимально з ненавистю розказане, а максимально з якимось небажанням дати. Можливість щось розповісти, тобто воно не було журналістським, воно було власне якимось таким публіцистичним з максимальним нагнітанням емоцій, про які я вже говорив. Так, тобто, певно, одне діло меметичність цих заголовків, коли вони запам'ятовуються, коли сам кейс стає символом, це нормально. Інше діло. От, е... Переконування громадян, що ату його так, ось якось натравлювання громадян на а, конкретного чиновника. Ну і плюс, просто навіть в кожному матеріалі проговорення того, що це конкретний кейс, що у нас війна, що нам а, треба все одно, попри це єднатися, пропонувати якісь конкретні варіанти виходу з цієї ситуації, розслідування конкретного кейса. Знаєте, ну це отой от принцип, який дав всі мусульмани терористи. Не всі мусульмани насправді терористи. От потрібно розглядати конкретний кейс, конкретна людина, яка підірвала, можливо, там пояс шахеда або спрямувала літак кудись не туди. Це ця конкретна людина, яка належить, можливо, до конкретної радикальної організації. А аналогія так само, цей конкретний чиновник, який належить до конкретної злочинної корупційної там спілки, неформальної, так які робить конкретні речі, і це треба підкреслювати, пояснювати. Ми всі толерантні, ми всі. Не говоримо про те, що всі мусульмани терористи. Ми знаємо, що це не так. А у владі ми цього критиці влади в критиці корупції, ми цього підходу не використовуємо. Маленьке нагадування собі і вам: ми повинні не лише вірити у нашу перемогу, а й допомагати українським військовим її наближати. Додати на підтримку сил оборони це завдання кожного з нас. Тому, якщо сьогодні ви ще не підтримали перевірений збір, саме час це зробити. Я тут ще додала один важливий момент, як на мене погодьтеся чи ні, це от ця магічна пігулка, яка там прозвучала. Тобто, знімемо Резнікова, і все якось так магічним чином вирішиться. Тобто, це так само про завищені очі. Очікування і на ці граблі ми наступали не один раз. Ну, це коли, популізм за Так, скрощення. це абсолютно. Але це популізм, який іде від тих людей, яких би не точно не хотілося б від них бачити, тому що ну не вирішиться, і ми це вже бачимо. Що це не вирішується. Потрібно формувати запити, лобіювати зміни системи. Так це не одномоментно робиться. Але ну я мені важко навіть зараз відповісти на запитання, чи зняття резнюкова це був плюс чи мінус. Можливо, люди, в яких є більше інформації, більш однозначно на це скажуть, але принаймні з цих по наступних дій і з того, що ми бачимо при Умерову, я не можу для себе сформулювати. Однозначно, я теж не фахівець в державному управлінні, щоб говорити через нікого, треба було знімати чи ні. Я фахівець в комунікаціях. і Я бачу, як дуже часто журналісти, і це не тільки розслідувачі. Дуже часто під час війни для них головне охоплення, для них головне лайки, для них головне особистий бренд. А для них головне зрештою просто кількість підписників на їхньому телеграм-каналі. А вони готові давати абсолютно радикальні заголовки. Абсолютно якісь клікбейтні речі, які обвинувачують владу, не замислюючись про наслідки, просто знаючи, що тут і зараз до мене прийде там кілька десятків, кілька сотень нових підписників на мій телеграм-канал. Ось це у нас абсолютно деструктивна штука. Я тут зафіксувала позицію, що те, про що ми говоримо, не означає, що розслідувань не потрібно проводити, не потрібно, Точно, не означає. Не означає, що не потрібно викривати фактів корупції. Питання в тому, як про це говорити, тобто говорити з мінімумом емоцій, з максимумом рацію і з максимумом підштовхування і людей і системи до конкретних змін, Саме а так. не до магічної пігулки. Окей, на цьому від корупції перейдемо до чогось позитивного позитивного. я вас опитувала, що негативного ви бачите в інфополі. Тепер давайте поговоримо про позитивні тенденції. От, якщо ми говоримо на кінець осені 24-го року, от фактично закінчується третій рік повномасштабного вторгнення. Що в інформаційному полі зараз є того, що наближає нашу перемогу, тому що ну про таке об'єднання, яке було на 22-му, ми не можемо з об'єктивних причин говорити. Це вже не той момент часу. Є об'єктивна втома, є об'єктивне розчарування і так далі. Але все ж позитивні тенденції, які зараз є. І які нас наближають до перемоги, позитивна тенденція, що комунікація влади в деяких моментах стосовно війни, вона все-таки працює. Найбільше це, напевно, кейс української зброї. Ми зараз формуємо приблизно а, такий от загальний образ, як виглядає українська зброя, і це зовсім не так, як виглядає зброя російська. А, росіяни весь час акцентують на тому, що вона масивна, потужна. У них що вона перемелює все. Наша зброя традиційно виглядає як інтелектуальна, вона витончена, і це дійсно формується ось цей образ. Вона навіть весела, можна сказати. Вона називається паляниця. Вона ще якимись такими кумедними назвами називається, які симпатичні, які нам подобаються. Ми весь час вболіваємо за те, що чергові нові розробки надійшли на фронт, і це дуже класно дає якусь надію на перемогу. Другий момент це удари по тулу ворога, і загалом всякі речі, які пов'язані з умовною відплатою ворогу. А це те, що у нас дійсно непогано виходить. Причому тут є два типи: одні повідомлення, коли воно красиво вибухає, коментуються росіянами жваво, нам це повертає якусь емоцію просто сатисфакції, коли нам стає приємно, що господи нарешті і вони щось відчувають. Інший момент, коли це удари потолах ворога, це не так давно з'явилося. коли ми в торопці та в інших містечках Росії почали вражати склади, це дало надію, що це не просто емоційно нам приємно, а це ще й впливає конкретно на лінію фронту і на те, що бійцям стане легше. Ось ці два моменти: це знову ж таки це обидва є комунікацією влади, яка спрацьовує, яка не дає нам зануритися в песимізм, і власне та допомагає дуже. Триматися на плаву, і я думаю, що а, допоможе пережити цю зиму, коли зима у нас традиційно а, момент повного песимізму. Ну ще напевно, те, що а, українці зі всього сміються. От і от, от зараз, ось, мало ось, сміх. Дуже зараз мало сміх зараз мало сміються. Цікаві моменти, розкажіть. Дуже будь Дуже багато та... сміялися на початку, 22-му році. Власне, фактично, весь 22-й рік. Потім постійно йшли або просідання, або невеликі сплески, коли були причини, під час. З курської операції повернувся сміх, дуже багато сміялися, але курська операція ну вона передусім переслідувала якісь мілітарні цілі, а вже потім інформаційні. І звісно, не коли вона власне дійшла в ту фазу, якою ми добивалися, коли росіяни стягнули туди війська, і ми почали на тому фронті їх перемилювати. То тоді припинився потік хороших новин, і вона перестала нас так тішити. Операція, але це не означає, що вона не працює. Вона там працює, просто це вже немає такого яскравого ефекту. Так і так далі. Тобто, під час коли був привід, українці повертаються до сміху. Але в середньому у нас зараз ну, якщо в 22-му році у нас 3-4-5% був сміх інколи навіть. А коли затримали Медведчука, то це взагалі був шалений сплеск сміху і інші такі яскраві події. То зараз у нас 0,5-0,8% нуль вісім відсотків це суттєве падіння, так це ну це. А. А, дуже а які такі. емоції тоді домінують? Емоції домінують ну гнів майже безперервно, коли у нас щось ну це, це те, що вони не можуть зрозуміти з 22-го року. Знову ж таки, коли вони обстріляють який небудь наш торговий центр, загине купа українців, і вони чекають, що ми злякаємося. У нас буде страх, у нас буде сума. У нас вища з гнів. Це те, що у нас не припиняється, і це абсолютно здорова штука. І коли це гнів, гніваємося... який направлений на ворога, важливо. Абсолютно Направлений на ворога, так а звичайно, є гнів направлений всередину України. І ми, коли фіксуємо це і даємо владі, ми підкреслюємо, що ось да, дивіться в цей день, або навіть інколи в цей тиждень, гнів на е внутрішніх наших на владу, на таких самих інших українців перевищив гнів на ворога. Коли таке стається. То це поки що надзвичайна подія, це досить рідко буває. Це пов'язано з корупційними швидше скандалами, чи з якими подіями бували корупційні скандали. Ну та найчастіше саме з ними. Інколи з затриманням ну, от, когось типу пані крупи, тобто, це власне не спрямовано на центральну владу, а спрямовано, скоріше на конкретну людину. Та найчастіше це такі штуки. Дуже рідко під час якихось внутрішніх сварок, там коли це не посад а коли не можу зараз згадати когось конкретно? Хтось там максимально яскраво ухилився від мобілізації, і на нього спрямовано багато гніву? От якісь такі подібні кейси, але це достатньо рідко трапляється. Майже завжди гнів спрямований перш за все на росіян, а вже потім на когось іншого. Росіяни періодично, періодично не чого періодично на постійній основі намагаються дискредитувати захід в очах українців, сказати, що він нас кинув, що все погано і так далі. Чи фіксуєте ви якийсь негатив Україні? До західних партнерів є, фіксується. Ну, цей гнів на західних партнерів ніколи не зашкалював у нас, і більше того, він набагато помірніший, набагато менш емоційний. Максимально яскравий гнів був, коли власне звучали якісь абсолютно такі шкідливі для нас заяви про те, що ми вас змусимо а, здатися ворогу і так далі. Цілком можливо, що коли Трамп. Зануриться в конкретику в українському питанні і почне говорити якісь речі, які нам максимально не сподобаються. То цей гнів стане виразнішим, і яскравішим, але знову ж таки він буде спрямований конкретно на цю людину. Тобто, тут у нас поки що все більш-менш конструктивно, і я навпаки вважаю абсолютно діями ворога. Ось ці закиди, що дивіться, українці скоро розчаруються в заході, об'єднаються з Росією, і підуть разом з нею проти заходу. Це реально нам шкодить така думка краще її взагалі взагалі не повторювати, не легітимізувати її в українському просторі. Крім гніву, останнім часом досить помітна тривога, і на цьому росіяни постійно намагаються грати. Вони намагаються максимально страшними подавати солдатів з КНДР. Вони намагаються всіляко залякувати нас тим, що ось ось скоро будуть потужні ракетні удари, які ну і імітувати зрештою імітувати і... пуски. Та це частина цієї операції. Цілком можливо, що там були якісь і технічні передумови, але е, те, що вони впливають на інформаційне поле, і росіяни про це знають, то це точно так воно і є. О, тобто, тривогу вони постійно намагаються розганяти, і тут, до речі, влада теж позитивні є моменти, що вона це робить, що вона сам. Ма розповідає про загрози, і так це працювало з ну з 23-го року, точно коли Буданов попереджав про, про, про одні про інші речі, багато про що він попереджав про якісь операції російські, які готуються, про Сумську область. Наступ він попереджав, і це дозволяло нам контролювати цей порядок денний, не віддавати його росіянам, а самим пояснювати ці загрози. А отже, коли... Ми звикли, що нам про всі загрози повідомить наша влада? Ми можемо більш-менш на це покладатися і не настільки сильно боятися. А як українці сприйняли виграш Трампа, тому що дві думки власне циркулювали в інформаційному просторі, повне щастя і повне нещастя? От які емоції були в цей період? Українці сприйняли це по-українськи, тобто вони вирішили і про це посваритися. От вони звучали, ми, ми фіксували обвинувачення, що мовляв, як ви можете радіти Трампу, які ви наївні? Чому ви на це сподіваєтеся? І звучали протилежні думки, що мовляв, чого ви розносите зраду. Давайте почекаємо, що буде. Тобто, власне, взаємні обвинувачення, ну але не сильно, не сильно агресивні такі. В звичному для українців режимі це все відбувалося. А, тобто, та є цей момент невизначеності. Більше того, і Україна і Росія в цей момент не закидаючи якихось нових сенсів. Вони чекають на те, що буде тоді. От у нас черговий а, стратегічний наративний звіт буде готуватися. Там боюся буде мало чогось нового, просто тому що всі очікують. Ця тема на жаль дуже широка, і про неї треба говорити. Дякую за ваші дослідження і надіюсь сто продовження розмови.